Влітку 1658 року Полтава згоріла дощенту. Горіли солом'яні стріхи над Ворсклою, плавились бані дерев'яних церков, вітер був сильний, полум'я гоготіло, і довго ще літав над руїнами магістрату легенький попіл спалених паперів. Всіх отих книг міських полтавських, де були записи поточних судових справ. Може, там була і справа Марусі Чурай? Може, тому і не дійшло до нас жодних свідчень про неї, що книги міські полтавські през війну по час рабування города огнем спалені? А що, якби знайшлася хоч одна в монастирі десь або на горищі, якби вціліла в тому пожарищі неопалима, наче купина? І ми б читали старовинний том, де писар вивів гусячим пером щороку Божого такого-то, і місяця такого-то, і дня перед суддею, Богом і людьми Чурай Маруся на підсудній лаві. І пів Полтави свідків за дверми. І загула б та книга голосами, і всі б щось говорили не те саме. І чорні бурі пристрастей людських пройшли б над полем буковок хистких. Пройшло життя. Не варт було і труду. Лише образи наберешся вщерть. Останні дні вже якось перебуду. Та вже й кінець. Переночую в смерть. А що в житті потрібно ще мені? Отбути всі ці клопоти земні. Оці останні клопоти отбуть, іти туди, куди мене ведуть, аби отбути, все уже отбути. І щоб не бути, щоб уже не бути. Три дні дали на розмисли мені. А нащо вже тим смертникам 3 дні? Чи їх іще тримає що на світі? Це наче привид взяти на ланцюг. Щось наче там вовтузиться в лахмітті. Це ж скільки тут сиділо волоцюг.
злодіїв різних теж чекали страти. Мабуть, їм не хотілося вмирати. Що ж, ви вже відбули своє, щасливці. Хто б не були, а ви вже відбули. Це ж, певно, тут сиділи і убивці. Збудована ж в'язниця ще коли? А втім, яка мені уже різниця? Я теж убивця. Я убила Гриця? Чомусь згадались ночі на Купала, зірками ніч високо накрапала, бездонне небо і безмежний світ, а нам всього по 18 літ. Такі несмілі ще тремтять вуста. Отак до ранку ніч і висота. А ще згадалось колесо вогненне, згори в долину котиться проз мене, обкручене соломою летить, і палахтить на вітрі, палахтить, і, розгубивши іскри у всі біч, обгулене заточується в ніч. Пливуть вінки, і мій пливе, не тоне, а серце, що таке беззаборонне, таким співаю срібним голоском. Ой, зав'ю вінки на всі святки, на всі святки, на праздники. Ой, рано та ранесенько, щоб сонце глянуло веселесенько. А потім, як зламалося весло, і підхопило душу й понесло, і закрутило у такому вирі. Було б тоді спинитися літам. Душа летить в дитинство, як у вирій, бо їй на світі тепло тільки там. Порву сосна, колихалась, донька батька дожидалась. Ой, прибудь, прибудь, та мій батечку, мій голубчику, хоч на літечко.
не забуду, тату, вас ніколи. Хоч як було і голод, і зима. Спасибі вам, дали мене до школи, де дяк учив і грамоти письма. Козацька школа крита очеретом, благенькі стіни плетені з лози. На піввікна заплющена заметом 3 лави, стіл, псалтир і образи. Про татка звістки не було з півгоду. Уже й Кузьма з Дем'яном розминувсь. Бо у Полтаву із того походу ніхто живий тоді ще не вернувся. Чутки ходили, що Павлюк не виждав, що ті кумейки то кривавий сніг, що хто там здався, тільки той і вижив. А батько ж наш, він здатися не міг. Він гордий був, гордієм він і звався. Він лицар був, дарма що по столи. Стояв на смерть, ніколи не здавався. Йому скрутили руки і здали. А потім їхні голови на палях повиставляли в полкових містах, людей зганяли, мати моя впала, і крик замерз у неї на вустах. А смерть кружляє, кружляє, кружляє навколо палі, наносить білого снігу у очі його запалі. А я нічого не бачу, якась в очах крутанина. Кружляє, кружляє, кружляє ота страшна хуртовина. Танцює хижа і п'яна, людистими сережками трясе, як голову криваву Іоанна над білим світом Іроду несе. А через рік, і через 2, і 3 сумні у нас були святвечори. Усе печаль, все тінь його незрима. Колядники співають під дверима: ой, чи є, чи нема пан господар вдома. А пам'ять про нього на покуті головою на руки впала. Ішов кобзар у нас через Полтаву. Ну, обступили, просять що кому. Той про сирітку, той про давню славу, той про Азов, а той про Кодиму. І я стою, отак стояла з краю, а він співав невільницькі плачі. І раптом чую: орлику, чураю. Я оніміла: орлику, чураю. Як я тоді наплакалась вночі. Усе вижалось
Орлику, чураю, ой, забили тебе ляхи у своєму краю. Все думала, хоч би ж було спитати, хто склав слова про нього, про той край. Що був же він, ріднесенький мій тато, а от тепер він орлик, він чурай. Тепер він з нами в радості і в сумі. Збагнуло серце вражене моє. Пішов у смерть і повернувся в думі. І вже тепер ніхто його не вб'є. І десь в ті дні несміло, випадково, хоч я вже й пісню склала не одну, печаль моя торкнула вперше слово, як той кобзар торкав свою струну. Ой, не пугай, пугаченьку, ой, не пугай, пугаченьку, в зеленому байраченьку. Як же мені не пугати, як же мені не пугати, нічим діток годувать. Ішла вдова долиною, ішла вдова долиною з маленькою дитиною. Сіла вона спочивати, сіла вона спочивати, стала з сином розмовляти. Ой, сину ж мій малесенький, ой, сину ж мій малесенький, де ж твій тато ріднесенький? Сидить орел над водою, сидить орел над водою, розмовляє з удовою. А я твого мужа знаю, а я твого мужа знаю, тричі на день одвідав, тричі на день одвідаю, тричі на день одвідаю, і снідаю й обідаю. Ой, не пугай, пугаченьку, ой, не пугай, пугаченьку, в зеленому байраченьку. А як згадаю, Боже, як згадаю, таку печаль у серці розгайдаю. Ту нашу ніч, ту ніжність, той порив,
все, що тоді мені він говорив. Ті поцілунки наші вогняні, вони горять, як таври на мені. Які тоді були ми безтурботні, який він був ласкавий і палкий. А вже в Полтаві набирали сотні, а вже Хмельницький зазивав полки. Давно копита відгучали, уже пропав за ними слід. Уже дівчата докучали. Чого чекаєш стільки літ? А я піснями біль тамую. Увечері, бувало, сидимо, задумаюсь, затихну, засумую. Пряду печаль, співається само. Ой, у полі 3 криниченьки, любив козак 3 дівчиноньки, чорнявою та білявою, 3 руду перепуганую, що чорняву від душі люблю. До білявої залицяюся, а з рудою перепуганою піду, мабуть, обвінчаюся. Чи ж тобі не казала, як стояли під світлицею? Не йди, не йди, та й укринь посі, бо зостанеш молодицею. Люблю я тебе, дівчиною, любитиму молодицею. Довго, довго та й буду ждати, поки станеш удовицею. Не всі ж ті та й сади цвітуть, що весною розвиваються. Не всі ці та й вінчаються, що так любляться й кохаються. Любились ми, не крилися. У мене було душа піснями аж бренить. У цій любові щось було священне, таке, чого не можна осквернить. Нестерпний біль пекучого прозріння, яка мене оплутала мана. Чи він мені, чи я йому не рівня? Не рівня душ – це гірше, ніж майна. Бо ж річ не в тім, женився, не женився, прийшов, пішов, забув чи не забув. А в тому річ, коли він так змінився. Чи, може, він такий із роду був? Усе жаліла я його чомусь. Або до Галі мислями звернусь.
А може, хто зна? Може, так і треба. Бо хто я, Галю, проти тебе? Ти Вишняківна, рід у вас гучний. Таких родів не густо у Полтаві. Твій батько, Галю, чоловік значний. У нього жінка ходить в Златоглаві. Він посідає греблі і поля, у церкву ходить майже щосуботи. Хто за Богдана, хто за короля, а він за тих, котрі й не проти. Як він уміє красно говорить, які у нього займища й луки. Вся Україна полум'ям горить. Він і на цьому теж нагріє руки. Де треба, вчасно притамує гнів. Де треба, скаже правди половину. Щасливий дар. Мій батько так не вмів. Він знав одне – боротись до загину. А цей примружить плетиво повік, все розміркує, зважить, не погребує. Твій батько, Галю, мудрий чоловік. А може, хто зна? Може, так і треба. У всіх оцих скорботах і печалях, у всіх оцих одвічних колотнечах, і чураївські голови на палях, і вишняківські голови на плечах. Вишняк ішов угору все та вгору, вишнячка йшла ушир усе та вшир, а Галя дбала в скриню та в комору, а Бог на небі долю нам вершив. А може, я несправедлива до неї? А може, саме таку дружину треба козакові? До печі і до городу, до коней і до свиней, і до ради, і до поради, і вночі до любові. Таку м'якеньку і теплу, як перестиглу грушу, щоб тільки дивилася в очі і ні про що не питалась. Приніс чоловік додому свою потовчену душу, а жінка, як подорожник, до всіх виразок приклалась. Що в неї й хата не хата, а так, приколобок раю. У неї на двох глупоти, у нього розум на двох. У цьому твердому світі він, може, ніякий з краю. Зате як прийде додому, для жінки він цар і Бог. На неї можна нагримать, і можна її побити. Вона простить, приголубить, розсолу тобі внесе. Ти, може, від мене втомився? Мене потрібно любити? А там треба тільки женитись. Ото женився і все.
Так дай же вам, Боже, щастя, прибити собі підкову. Нічим не журися, Грицю, усе, як я, промине. Але ні навмисно, Грицю, ні просто так випадково, ні словом лихим, ні добрим ніколи не згадуй мене. Не маю зла на тебе і на неї. Так сталося, і я тепер одна. Але я з церкви йшла на Маковея, і засміялась вслід мені вона. Верни той сміх стокротною луною. О, ні, я не заплакала при ній. Вода зімкнула сонце наді мною в старих млинах на греблі ворскляній. Брате мій, наречений Іваном, нащо рятував мене? Біда. Кажуть, десь далеко за лиманом море є, одним лицем вода. Кажуть, море синє і зелене, більше за Дніпро і за Дунай. Це не Ворскла, це якраз для мене. Там не знайдеш, скільки не пірнай. А над морем там же ні ворони. Лиш до хвилі чайка припада. І оплаче, бо воно солоне, і обмиє, бо воно вода. Я схилилась, бо хотіла пити, бо така задуха звідусіль. Я ж хотіла не себе втопити, я ж хотіла утопити біль. Брате мій наречений Іваном, не люби нікого, то біда. Кажуть, десь далеко за лиманом море є, одним лицем вода. Вночі мені все якось наче ближче. Пашить безсонням бідна голова. Всіх обійду, зайду на кладовище, там Гриць лежить, над ним росте трава. О, Господи, його вже поховали. Йому вже всі зозулі відкували. Я сплутала. У п'ятницю, тоді, коли я ще стояла на суді, його везли, мене вели, якась труна, якісь воли, а хтось подав мені води. А я не знала, хто, куди. А може, я і справді вже причинна? Помер мій Гриць з відкритими очима. Тож він мене і мертвим виглядав, і от страждавши знов, мабуть, страждав. Бо він же тут лишив мене одну.
Я йду. Я скоро. Я наздожену. Десь, може, там зустрінемося ми. Не буде рук, обнімемось крильми. А суд, а суд, яка страшна покута. Послухати життя як не моє. А я неначе до стовпа прикута. І хто захоче, той й оплює. Панове свідки, я прошу пробачення, сказав суддя з паперами в руці. Я хочу нагадати звинувачення, щоб не збивали суд на манівці. Козак Бобренко на ім'я Григорій – єдиний син достойної вдови, котра зараз у такому горі, що не схилить не можна голови. 4 годи бувши у походах, ні в чим нагани жодної не мав. Був на пиляві і на жовтих водах, і скрізь, де полк полтавський воював. А це улітку повернусь додому. В хозяйство підупали за війну. І як годиться хлопцю молодому, хотів вести у дім собі жону. Отож нагледів дівку собі рівну, дізнавши, певно, що і він її люб. Грицько посватав Галю Вишняківну, повзявши намір брати з нею шлюб. Чурай Маруся, що його любила. Любила, справді, вірно й давно. Тоді його із ревнощів убила, підсипавши отруту у вино. Чи це свідомо, чи під впливом хвилі, як не було, а ревнощі – це сказ. Так стався злочин, хлопець у могилі. І от стоїть убивниця пред нас. Суддя поглянув на підсудну лаву. Що скаже нам убивниця на се? Вона ні слова не сказала праву. Стоїть, мовчить і дивиться, і все. Страшна, панове, переточилась справа. Хай стане совість на сторожі права. Що скажуть райці, лавники і возний? Як це здається, пане Войте, вам? Підвівся Іскра, полковий обозний, син Остряниці Якова Іван. Увесь блідий, аж під очима чорно. Я прошу, люди, вислухать мене. Багато слів страшних тут наговорено. Ніхто не говорив про головне. Я, може, божевільним тут здаюся. Ми з вами, люди, різного коша. Ця дівчина не просто так Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава,
Її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Звитяги наші, муки й руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була, як голос України, що клекотів у наших корогвах. А ви тепер шукаєте їй кару? Вона ж стоїть німа от самоти. Людей такого рідкісного дару, хоч трохи, люди, треба берегти. Важкий закон, і я його не зрушу. До цього болю що іще додам? Вона піснями виспівала душу. Вона пісні ці залишає нам. Ще тільки вирок, і скінчиться справа. І славний рід скінчиться, чураї. А як тоді співатиме Полтава? Чи сльоз не душитимуть її? Запала тиша, як в страшному сні. Суддя сказав: При чому тут пісні? Вона ж на суд за інше зовсім ставлена. Ми в ряд, зіпершись на свідоцтва голі, в такий-то спосіб справа була рішена, що має бути карана на горлі, на шибениці значиться обвішена. Про що людей поштивих звідомляєм і на потомні вписуєм віки. Декрет печаттю нашою зміцняєм і підписом судейської руки. Світає. Господи, світає. Земля у росах, як в парчі. Маріє, Діву Пресвятая. Це ти так плакала вночі? Я завтра, сонце, буду умирати. Я перейшла вже смертницьку межу. Спасибі, сонце, ти прийшло крізь грати. Я лиш тобі всю правду розкажу. Не помста це була, не божевілля. Людина спроста ближнього не вб'є. Я не труїла. Те прокляте зілля він випив сам. Воно було моє. Я ту отруту з розпачу зібрала. Я змалку знаю деяке зело. Мені це ще от баби перейшло. Її вважала відьмою Полтава. Я наварила м'яти, драголюбу. Не пособило. Наварила ще. Вже скоро день, що їм іти до шлюбу. Мене ж пече всередині. Пече. А
А найстрашніше, що пече, як жога, перевертає душу від жалю. Невірного, брехливого, чужого, огидного. А я ж його люблю. Вже й воду брала з іншої криниці, а вже й не знала, де себе подіть. Дівчата потягли на вечорниці, то я й пішла, щоб дома не сидіть. Вони собі жартують з парубками, а я сиджу самотня при стіні. Пряду куделю, не зберусь думками. В мені умерли всі мої пісні. Вони ж співають про якусь кирею, про те, що хтось когось занапастив. Я уступила. Гриць прийшов із нею. Мене побачив, очі опустив. Мені всю ніч в очах це маячило. А після тих проклятих вечорниць пройшло 2 дні, вже добре споночило. Аж, Боже мій, заходить в хату Гриць. Якийсь чудний, запалені повіки, пригаслі очі, під очима бриж. Марусю, каже, я прийшов навіки, я на коліна стану, ти простиш? Він взяв мене за плечі, звав єдиною, щось говорив про долю, про борги, що там піддубно він ще був людиною, а тут він сам з собою вороги. Що Галя гуска, що й по ній це видно, і все, і годі, я од неї втік. А може, й правду кажуть, що ти відьма, приворожила і пропав навік? Бо щоб мене інакше так палило, чого ж я так страждаю і борюсь? Куди б мене в житті не прихилило, а все одно до тебе я вернусь. Ти ж ніч моя і світло моє денне. Вже тут брехать, який мені хосен. Прости за все, воно таке буденне, а я ж не можу без твоїх пісень. Тоді я двері відчинила в ніч. Він ще й не встиг збагнути, в чому річ, як я сказала: «Йди собі, іди». А він сказав: «Мені ж нема куди». «Іди до неї, будеш між панами, а я за тебе, Грицю, не піду. Це ж цілий вік стоятиме між нами, а з чого ж, Грицю, пісню я складу?»
торкнувся шклянки білими вустами, повільно пив і випив, і погас. Ой, сонце, сонце, промінь твій останній. Оце і є вся правдонька про нас. А потім в суд щодня мене водили, а судді були добрі і не дурні. Вони мене по совісті судили, найлегшу кару вибрали мені. Чого б було так довго мудрувати і вивертать параграфи статтям? Було б одразу присудить до страти, найтяжча кара звалася життям. Найтяжча кара звалася життям. Хоч там уже дихну на повні груди, побачу зблизька Господа хоч раз, так буде краще. Важко було, люди, і вам зі мною, і мені меж вас. Куди ти хочеш? В пекло чи у рай? Туди, де батько, де чурай. Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає. В неділю рано зілля копала, в понеділок рано зілля полоскала, у вівторок рано зілля варила, а в середу рано Гриця отруїла. Як прийшов четвер, то вже Гриць помер. А прийшла п'ятниця, поховали Гриця, а в суботу рано мати доньку била. Навіщо ж ти, доню, Гриця отруїла? Ой, мамо, мало, жаль ваги немає, та нехай же, мамо, Гриць двох не кохає. Оце ж тобі, Грицю, за теє заплата, із 4 дощок темная хата.
Вже світає. Сумно. Сумно. Сумно благословляється на світ. Десь коні ржуть і глухо грають сурми. Полтавський полк виходить у похід. Далекий гомін сповнює в'язницю, десь вітер гонить куряву руду. Це вперше, Грицю, це уперше, Грицю, що я тебе в похід не проведу. Це ж полк виходить за далекі гони. Комусь тополя стане в головах. І дзвонять дзвони, дзвонять, дзвонять дзвони по всій Полтаві, по усіх церквах. І навіть ця, ні-ні, а й ця озветься. Тюремна церква і тюремна теж. Вона в Полтаві гарно так зоветься. Усіх скорбящих радості. А вже ж, усіх скорбящих радості. Я рада. І що мене найбільше веселить, коли так душу випалила зрада, то вже душа так наче й не болить. Вже ні за чим на світі їй не шкода. Така полегкість, мало не сміюсь. А ця тюрма, оце і є свобода. Бо я вже тут нічого не боюсь. А дзвони б'ють, а дзвони калатають. Здається, небо й землю розхитають. І тут, і там, і десь аж на горі. Далекі дзвони б'ють в монастирі. І десь там юрми, натовпи, там люди, там зорі в небі чисті, як ромен. Ще жінка мужу падає на груди, і діти тягнуть руки до стремен. А полк іде. Нема коли журитись. Уже хтось інший став під корогву. Хорунжі є. Немає тільки Гриця. А я жива. Чого я ще живу? Промчали коні проз мою в'язницю. Копита б'ють вже десь біля воріт. Це вперше, Грицю, це уперше, Грицю, виходить полк без
пісні у похід. За світ встали козаченьки в похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, Марусенька, не плач, не журися, та й за свого миленького Богу помолися. Засвистали козачі, Козаченьки похід з полуночі, заплакала Марусенька в свої ясні очі. Заплакала Марусенька в свої ясні очі. не плач, Марусенько, не плач, не журися, та й За свого миленького Богу помолися, та й за свого миленького Богу помолися. зійшов місяць над водою, а сонця немає, мати сина в доріженьку слізно проважає. Мати сина в доріженьку слізно проважає. Іди, мій синочку, іди, не барися, за 4 Миленький додому вернися, за 4 миленький додому вернися. Ой, рад би я, стара мати, ще й раніше вернуться, А щось кінь мій вороненький воротам спіткнувся, а щось кінь мій вороненький воротам спіткнувся. засвистали козаченьки, в похід з полуночі, Марусенька в свої ясні очі. заплакала Марусенька свої ясні очі.